вчити. Життя у нас – це школа і дім, учитель крутиться між цим, як білка в колесі біжить, і не спиняється й на мить. Але не менше є проблем, ані вночі, ні ясним днем. Проблеми школи в дім біжать, і хочуть місце там зайнять, а час, як той пісок, спливає. Що буде далі? Хто вгадає?